которая была запроваджена вот этой каденцией и вот этой комиссией, значит, депутатов, представителей громад. Значит, до чего я вам просто коротеньку справочку. Если у мене 5 минут, то я за 2 уложусь. Значит, доводив вот до чого. Год тому назад проходить сесія в Шишаках і надають суб'єкту підприємницької діяльності 22 тисячі, там, допустим, гектарів, приміру, 22 тисячі гектарів мисливських угідь, вмісто там якихось убивших, скомпрометованих і так далі. Понімаєте, ні в лісовому і мисливському господарстві, ні отут, підготовчий документ, виконавчий апарат, этот роздутий, штатом своїм, не змог досчитати до 22. І от іменно тепер така позиція виконавча, а там їх аж 77 тисяч гектарів по довідкам, які дають управління кадастру України.